Жило було на небі яскраве сонечко. Воно цілий день гуляло, гріло квіточки та ласкало промінчиками звірят. Але раптом на небо набігла велика синя хмаринка. Вона закрила сонечко і стало темно. А чому це дощик раптом застукав у віконце? А це тому, що сонечко за день нагулялося, притомилося і вирішило вмитися перед сном. Хмаринка – це його ванна, а дощик – це теплий душ. Спершу впала одна крапелька, кап, потім друга, кап-кап, а потім дощик став сильнішим і зграв свою пісеньку. Раптом десь далеко почувся грім. Це хмаринка випадково зачепила сонячний замок. Сонечко вмилося, посміхнулося і заснуло. Дощик став тихішим, тихішим і зовсім зник. На небі знову стало спокійно.